Україну і надалі продовжують накривати дощі, грози і шквальний вітер. Негода вже наробила лиха. Без електропостачання залишились 209 населених пунктів в 7 областях, зазначають ДСНС. Ситуація на заході країни, кажуть, і надалі погіршується. Там посилились повені. Введено заходи надзвичайної безпеки і мешканців навіть попередили про можливу евакуацію. А наразі дощі там прогнозуючи як мінімум на 2 дні, а також підйом води в річках і підтоплення. Тож у червні без погодних сюрпризів таки не обійшлось, зазначають синоптики. Адже окрім грози шквалів в країні навіть спостерігали, як пронеслись невеликі смерчі. Проявляється збільшення потужності природних явищ. Це більш різкі перепади температур, температурні гойдалки, ураганні вітри, пилові бурі, зливи, посухи і більш потужні смерчі. Аномальні явища стали більше поширюватися по території України. Якщо раніше вони мали локальний характер, то зараз зачіпають великі території. На Харківщині у відношенні таких природних явищ доволі спокійно, зазначають у регіональному гідрометцентрі. Кажуть, тільки у середу, 24 червня, буде вітряно і дощитиме. Наразі тільки місцями по області, а у місті істотні опади малоймовірні. 24 червня місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13-18 градусів, вдень 22-27. По місту вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вночі 14-16 градусів тепла, вдень 23-25. А далі, за прогнозами синоптиків, вже без опадів. Більш того, почне повертатися спека. Вже з четверга позначка на стовпчику термометру поступово підніматиметься вгору. І у вихідні, а вони в Україні ще й святкові, відзначатиметься День Конституції та День молоді, повітря прогріється до плюс 32 градусів. Так що кінець тижня обіцяє бути гарячим. Анжела Сушко, Ярослав Кононенко, Харківські звістя.